У Лос-Анджелесі роздали Оскарів. Спочатку церемонія проходила за сценарієм, прогнозовані переможці, сльози щастя, аж поки не дійшли до фіналу. Останні хвилини приголомшили глядачів і назавжди увійшли в історію кінопремії. Що сталося, знає Дмитро Анопченко. Тиждень Америка сперечалася щодо політики, щодо міграції, щодо гучних заяв акторів. І лише зараз говорить виключно про кіно. Адже стало відомо, хто отримав Оскар. І вперше за всю історію премії припустилися помилки, за яку організаторам ще довго буде соромно. Під час оголошення головної номінації «Найкращий фільм» сплутали конверти. І спочатку на сцену вийшла розчулена команда стрічки «La La Land» і навіть встигла подякувати за нагороду. А потім церемонію довелося зупинити повідомленням про те, що насправді кіноакадеміки обрали зовсім інший фільм – драму «Місячне світло». Спершу всі навіть вирішили, що це невдалий жарт. Моє серце розбите, але це одна з тих речей, яка тебе або вчить, або ти її не здатен прийняти. «La La Land» – романтичну стрічку, мелодії з якої стали справжніми хітами, класикою жанру, і без цього не обділили. 6 Оскарів. Зокрема, у номінаціях «Найкращий режисер» і «Найкраща актриса». 28-річна Емма Стоун знімається вже 10 років. Втім, 3 останніх – зіркові. 2015-го – Оскар за другорядну роль, і тепер вона саму Меріл Стріп обійшла. Мені ще треба багато чого навчитися та працювати над собою. А цей золотий хлопець – такий добрий символ, щоб і далі це робити. Я така вдячна за нього. Ще одного Оскара із так званої «Великої четвірки» найпрестижніших номінацій забрав Кейсі Афлек, молодший брат значно відомішого Бена Афлека. Він – найкращий актор. «Манчестер біля моря» – драма, яка не претендує на оригінальність чи концептуальність, втім тут справжні емоції, справжні сльози, справжній біль. Цей фільм може навіть здатися нудним, але акторську гру Афлека кіноакадемія оцінила. Чим ще запам'яталася ця церемонія? Нескінченими жартами про Дональда Трампа і його родину. Ведучий навіть просто в ефірі писав президентові в Твіттері, побачивши, що той не коментує шоу. Наймовірніше, глава держави дотримав слова і цього вечора просто не вмикав телевізор, адже злих жартів і критики було стільки, скільки жоден президент не отримував, знову ж таки, за всю історію Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Американське бюро телеканалу «Інтер».